У Києві під час останньої репетиції військового параду до 30-ї річниці Незалежності України відбулося нагородження морських піхотинців орденами за службу Україні. Детальніше про нагородження розповість наша журналістка Наталя Макогон. 14 морських піхотинців отримали ордени за службу Україні під час генеральної репетиції військового параду до Дня Незалежності. Вони, їхні побратими та ветерани АТО 24 серпня урочисто пройдуть центральною вулицею столиці. Команда від нашого батальйону, 137-го отдільного батальйону, прийме участь в коробці морської піхоти Дня Незалежності. Велика честь для мене бути взагалі морським піхотинцем. Если это отмечают наши старейшины, наши започатковцы, это вдвойне приятно. Також орденами «Хрест за заслуги» були відзначені волонтери, які допомагали морській піхоті. Коля, хочу тебе з радістю тобі вручити, бажаю руку. Дай їй этот, дай же хрест там. Носи. Заслужив, чесно. Служу народу України. Героям слава. Слава Україні! Микола займається волонтерською діяльністю в організації «Крила воїнів» з 2016 року. Чесно говоря, я не очікував. Це для мене був сюрприз. Я дуже приємно вражений, що моя якась маленька скромна діяльність була оцінена. І що я головна нагорода – це подяка військових, яких я кожного чергування бачу. У колишній залі для офіційних делегацій Київського вокзалу військовослужбовці тепер мають можливість прийняти душ, випрати свої речі або ж просто випити кави або чаю. Піклуємося про військовослужбовців ООС АТО, які знаходяться в дорозі. На Київському залізничному вокзалі є зал очікування військовослужбовців ООС АТО, які можуть в досить комфортних умовах відпочити в дорозі. Також в Україні на сьогодні діє спілка морських піхотинців України. За словами її голови Юрія Голодова, головна мета організації – допомога родинам загиблих морпіхів. Основна ціль – це допомога сім'ям погибших морпехов. Это первое, что ставлю как бы приоритет. Мы для этого в декабре прошлого года зарегистрировали благодійний фонд. Он так и называется «Вірний завжди». Девиз морской пехоты «Вірний завжди». Морська піхота України – це понад 7 тисяч підготовлених, вмотивованих та готових виконати найскладніші завдання військовослужбовців. Найдостойніших завтра побачить вся Україна на військовому параді до Дня Незалежності. Наталя Макогон, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».